Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 29 квітня, п'ятниця. Це 792-й день анексії Криму. Ахтему Шейгозу продовжили строк утримання до 22 травня. Алі Асанова і Мустафуда Герменджі, ймовірно, чекає те саме, написав у Фейсбук перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Сьогодні в Сімферополі відбулося чергове засідання суду в справі 26 лютого. У 2-й годині дня в підконтрольному Росії київському суді Сімферополя розпочалося засідання у справі Ахтема Шейгоза. О 3-й Алі Асанова і ще за годину Мустафиди Герменджі. Шістьох кримських татар звинуватили в організації і проведенні масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Троє з них – Ахтем Шейгоз, Мустафа Де Герменджі і Алі Асанов – знаходяться в СІЗО. Ще трьох – Ескендера Кантемірова, Арсена Юнусова і Ескендера Емірвалієва – відпустили на поруки. Я суджусь сознательно, тому що весь світ має знати, наскільки следствием, прокуратурой и судами в Крыму игнорируются права человека и права крымского татарина. И если по принципу, что кто-то со стороны, вы назвали Джемилева и Чубарова, так весь мир применил санкции против России. Так объявите всему миру войну, заведите уголовные дела всем странам и притягивайте их к ответственности. А я вам говорю, что я вас не боюсь, никуда отсюда убегать не буду. Я буду судиться до конца, зная, что меня посадите, я буду судиться и доказывать, что вы все марионетки, просто-напросто выполняете волю политиков. У вас есть на руках Конституция России, законы УПК, УК России, и вы по нему не работаете. Все ваше дело лифовое. По абсолютно надуманным поводам Ахтему Шейгозу продлили очередной раз срок ареста. Ни следователь, ни прокурор не смогли привести хоть каких-нибудь доводов, которые соответствовали, собственно, российскому законодательству, почему Ахтем Шейгоз должен находиться под стражей. Адвокат Шейгоза Александр Лисовой, ну, на мой взгляд, просто в пух и прах разбил все их попытки как-то объяснить свое ходатайство о продлении срока ареста. Судья пытался быть таким объективным, даже, на мой взгляд, ставил в неудобное положение и следователя, и прокурора. Но в итоге, после перерыва, он, естественно, вышел и зачитал то решение, которое и должен был зачитать. Поэтому срок ареста Ахтему Шейгозу продлен. Я думаю, что и Мустафе Де Герменджі, и Алі Асанову предстоит услышать точно такое же решение. Заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України буде Юсуф Курчі. Зараз Курчі обіймає посаду завідувача відділом забезпечення діяльності уповноваженого президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. У кабінеті міністрів Гройсмана з'явилася посада міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. 14 квітня цей пост обійняв Вадим Черниш. Вчера с Гройсманом договорились о том, что первый заместитель будет человек, рекомендованный Меджлисом. То есть человек, который будет всецело заинтересован в продвижении проблемы оккупированного Крыма. Я думаю, что будет какой-то результат. Да, это будет Юсуф Курчі. Кримська залізниця хоче збудувати вагон-теплушку в пам'ять про депортованих. Голова Комітету з питань міжнаціональних відносин окупаційної Держради Криму Едіб Гафаров, приїхавши на станцію Сірінь, де планувалося побудувати меморіал репресованих народів, не виявив там ані підготовленого майданчика, ані будівельників. За останній рік, стверджує Гафаров, там нічого не змінилося. Однак інший урядовець російської адміністрації Криму стверджує протилежне. По предварительному эскизному проекту мемориального комплекса запланированы следующие работы. Первое – это установка специального вагона и благоустройство данной территории. В настоящее время ведется работа на данном комплексе, уже огорожена территория. К 9 мая планируется монтаж вагона, который будет перевезен из Джанкойского депо, и благоустройство территории. И 18 мая непосредственно планируется проведение митинга торжественного, открытие и презентация собственного всего проекта. На Євробаченні 2016 у Стокгольмі заборонили кримсько-татарський прапор. Організатори Євробачення оприлюднили список прапорів, які не можна приносити на концерт. У списку разом з кримсько-татарським прапор самопроголошеного ДНР, Придністров'я, Косово та Палестини.
Відвідувачам дозволено приносити з собою прапори країн-учасниць або будь-яких інших країн, які входять в ООН. Прапор Європейського Союзу і райдужний прапор, тобто прапор ЛГБТ-спільноти. Будь-які інші місцеві, регіональні або провінційні прапори заборонені. Свою думку з цього приводу висловив глава Меджлісу Рефат Чубаров. Расставляйте правильно акценты. Организаторы Евровидения упорядочили использование флагов, оставив возможность лишь для демонстрации государственных флагов стран-участниц данного конкурса. Конечно, мне такое решение не по нраву, но оставляю за ними данное право. Организаторы стремятся максимально избежать препятствий, что могут возникнуть вследствие политизации Кремлем данного конкурса. Ситуація в Криму погіршилася, і тиск на кримських татар посилився. Таку заяву зробили представники країн-членів Ради безпеки ООН на засіданні в Нью-Йорку. Засідання було ініційовано Україною. На ньому розглядалося питання російської агресії на Донбасі і ситуація в окупованому Криму. Заборона Меджлісу, допити журналістів, арешти активістів, недопущення міжнародних моніторингових місій – все це робить Росію агресором. Представник Росії в Раді безпеки ООН Віталій Чуркін не погодився з думкою міжнародних експертів. Він звинуватив членів Радбезу в перекручуванні фактів щодо Криму і оголосив півострів територією стабільності. Сегодня говорится, что создается мир, где все крымчане будут счастливы и рады. Да, конечно, но только не крымские татары или другие крымчане, которые выступают против оккупации. Вместе с тем борьба с несогласными в Крыму продолжается. Несколько независимых журналистов, их методично подвергают унижениям. И россияне также говорили о принятие возможном законодательстве о том, что те, кто признают референдум незаконным, их можно будет наказать по закону, что это экстремистская деятельность. Теперь за это можно получить 5 лет тюрьмы, поскольку, как говорится, это подрывает российскую территориальную целостность. То есть, если вы говорите, что Крым часть Украины, а это так оно и есть. Значит, вы пойдете в тюрьму. Как это возможно? В Крыму, на востоке Украины. Первый комментарий. Как вы знаете, тему Крыма в Совете Безопасности мы не обсуждаем, поскольку это является внутренним делом России. Но тут особо пытались педалировать один сюжет, я его прокомментирую. Действительно, общественное объединение Меджлис крымско-татарского народа было запрещено в России за экстремистскую деятельность. В некоторых странах уделяли недостаточное внимание борьбе с экстремизмом. Мы видим, к каким тяжелым последствиям это привело. Мы такой ошибки не повторим. Реальностью является то, что в последнее время возникла новая волна переселения на территорию России, в Крым, представителей этой национальности. Было принято к рассмотрению более 1000 заявок из одного только Узбекистана, 940 из которых удовлетворены. Чем печься о судьбе крымских татар, Киеву следовало бы позаботиться о жителях Донбасса, где они сами, их дома, школы и больницы подвергаются обстрелам из крупнокалиберного оружия и танков. Мирные люди находятся в экономической блокаде и лишены социальных пособий и пенсий. Киев ежедневно ставит под сомнение их право на жизнь и здоровье. Отметим также, что за последние годы на Украине запрещены коммунистическая партия и некоторые другие партии, притесняются многие общественные движения и средства массовой информации. Распространена практика захватов, уничтожения православных храмов и монастырей Украинской Православной Церкви Московского Патриархата. В Верховную Раду внесен законопроект, фактически направленный на запрет деятельности этой церкви на Украине. А там чуть ли не 12 тысяч приходов этой церкви. Это примерно то же самое, что запретить в какой-либо из стран католичество, потому что не нравится факт нахождения Святого Престола в мире. Так что украинские коллеги и прочие селективные правозащитники, не надо читать нам нравоучение. Если Россия серьезно хочет найти решение, неважно, какой уровень поддержки они оказывают сепаратистам, они должны сделать больше для того, чтобы понять, что происходит на востоке Украины, в Крыму. И можно было бы согласиться на полицейскую миссию, которую предлагает Украина, и то, чтобы расширить СММ и соответствующим образом ее оснастить, особенно на границе. По призыву, я не думаю, что это конструктивные и реальные усилия.
как сказала моя американская коллега, это не охватывает полную картину. Не упоминается поддержка сепаратистов, Крыма, прочие события. Мы совместно с Нормандской четверкой будем и далее настаивать на полном осуществлении этих документов всеми сторонами. Будем сохранять санкции, пока Россия чинит препятствия. И будем ждать, когда Россия положит конец оккупации Крыма. Кримчан продовжують карати за повідомлення в соцмережах. Підконтрольна Росії прокуратура Криму визнала екстремістською публікацію у соцмережі ВКонтакті 22-річного мешканця Сімферополя. Його звинувачують у масовому поширенні екстремістських матеріалів і пропаганду символіки екстремістських організацій. Хлопцю призначили штраф у 2 тисячі рублів. Це вже не перший випадок, коли за пости в соціальних мережах на жителів окупованого півострова заводять кримінальні справи. Наказано вижити. Такого висновку дійшли мешканці вулиці Маршала Жукова у Сімферополі. Кілька будинків, що стояли на схилі, можуть обрушитися, побоюються сімферопольці. Головний архітектор кримської столиці впевнений, можливі збитки руйнування мають оцінити компетентні органи. Они были построены не на свае, и они начинают потихоньку сползать. Уже 20 лет, как и трубы рвутся, и мы с вами пройдем, я вам покажу, подпорные стенки лопаются, которые вот поддерживают все. И канализация лопается, каждую неделю вызываем аварийку. Наше правительство на нас не обращает внимания. Мы все время пишем письма, но они просто отписывают. Так, вот по поводу этой стенки, которая находится сзади нас. Очень опасный угол наклона. Люди выходят, выбрасывают мусор, дети ходят. И очень большая вероятность травмирования людей. Огромная трещина между этажами. Жители ее заделывают сами. Управляющая компания ничего не делает. Каждый год трещина становится все больше и больше. Соответственно, в квартире такая же трещина с обратной стороны. На четырех точках приварены эти панели. Идет, видно, сползание. Потому отхождение этих панелей, они держатся за счет веса практически. Если дальнейшее сползание, то обрушение произойдет стен, ну, соответственно, нарушится целостность конструкции и произойдет трагедия. Людей здесь похоронят. Дом практически, все эти 3-4 дома в аварийном состоянии. Я не знаю, куда документы дели, спрятали или что. Немає Георгіївської стрічки – звільнений. Окупаційний губернатор Севастополя Сергій Міняйло заявив, його колеги мають очолити акцію з носіння і поширення смугастих стрічок. А хто не готовий – заяву на стіл, заявив російський голова Севастополя. Кримські міні-готелі не виграють від напливу російських відпочивальників. Так вважає директор Центру розвитку туризму України Володимир Царук. Цього року росіян на півострів приїде більше, вважає Царук. Туреччина закрита, в Єгипет не літають, тому купуватимуть путівки в Краснодарський край або в Крим. Російські туристичні компанії бронюють житло у санаторіях, тому приватний сектор і малі готелі на узбережжі не отримують прибутку. Отели, которые особенно расположены на западном побережье Крыма или Ленинский район, понятно, что они будут потерпаты. То есть, как бы, естественно, в эти условия придут или очень бедные россияне, которые вот ограничатся каким-то проживанием и минимальным набором услуг, или вообще, как мы видели по прошлому, позапрошлому году, что эти маленькие средства размещения, они практически не имели даже 50-60% загрузки, многие просто решили не открываться, потому что, как бы, в убыток нет смысла. Деокупація Криму буде більш мирною, ніж повернення частин Донбасу. Важливо, як Україна використовує час умовного перемир'я. Таку думку висловив в ефірі радіо «Крим Реалі» український політолог Сергій Таран. На процес деокупації буде сильно впливати фактор успішності України. Економічне зростання та інтеграція в Європу – ось серйозні аргументи для мешканців окупованих територій, вважає політолог. Так, як, наприклад, зробила Хорватія в своє час. Она не пошла путем Боснии и Герцеговины, она просто укрепила свою обороноспособность и забрала эти территории, которые де-факто оккупировала Сербия. Вот это самый главный вопрос. Как мы используем то время, которое мы получили? Если время, которое сейчас мы получаем вследствие замораживания конфликта, будет использовано на усиление армии и экономики,
это тогда мы считаем, что это самый лучший для нас сценарий. И пока он у нас единственный. Дискуссии в отношении того, как мы используем это время в Украине, в украинской политике не так много. А очень бы хотелось бы, что это было бы самые главные вопросы для дискуссий. Кстати, это то же самое касается и Крыма. Потому что для нас оккупированной территории, что на Донбассе, что в Крыму, это похожие категории. Хотя, мне кажется, возвращение Крыма будет более мирным, чем возвращение оккупированных территорий на Донбассе. Кримських випускників, що бажають вступити до українських вишів, ще є час, аби зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Мешканці тимчасово окупованих територій можуть зробити це до 20 травня. Але чи буде легким цей процес і які перешкоди чекають майбутніх студентів, з'ясувала наша знімальна група. Хотів запитати щодо атестатів, хто 11 клас закінчив, що, як, а то нам кажуть, що до іспитів можуть не допустити. У нас тут є дітки, бажаючи вступити на материку, у них питання, де реєструватися, де отримати інформацію. Незважаючи на дворічний розрив, кримські випускники цікавляться тим, як отримати український атестат та поступити в українські вузи. Для них Міністерство освіти країни розробило 7 кроків, пройшовши які, можна домогтися мети. Перший – це вибрати школу, в якій потрібно буде вчитися екстерном і здати там випускні іспити. Міністерство рекомендує жителям півострова звертатися до міжнародної української школи. Зараз тут навчається близько 200 кримчан. Скажіть, будь ласка, з якої рослинки виготовляють одяг? Так проходить дистанційний урок в цій школі. Так само дистанційно і атестують дітей. Приїхати доведеться тільки для здачі зовнішнього оцінювання та іспиту з іноземної мови. Вступати ще до міжнародної української школи і реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто мати право, щоб вступати до вищого навчального закладу України, всі діти Криму мають до 20 травня. В школі працює гаряча лінія. Щосуботи з 10 до 3. Особисто я, директор школи, знаходжусь на гарячій лінії. Про це написано на сайті Міжнародної української школи, де ми даємо індивідуальні консультації і пояснюємо кожній родині, кожній дитині про те, як ми навчаємо дітей. Наступний крок – реєстрація на ЗНО. Результат його абітурієнт подає до університету та чекає на результат. За уявною простотою – суцільна дискримінація, вважають в Центрі громадянської освіти Альменда. На кримських випускників лягає подвійне навантаження. Вони повинні вчитися як в кримській школі, так і в материковій. У центрі підрахували, в тиждень на навчання дитини необхідно більше 100 годин, коли як робочий тиждень дорослого по КЗОТу – 48. Он учит биологию, химию, физику. Все эти предметы и оценки, которые он получает, не признаются Украиной. Поэтому ребенок, который хочет получить украинский аттестат, должен сдать контрольные работы за 10 класс, а это 26 контрольных работ, и за 11 класс, это 30 контрольных работ. А после этого он должен быть допущен к ЗНО. Я не знаю, сложно или не сложно ребенку, который учится в выпускном классе в Крыму, сдать дополнительно еще 56 предметов. Думаю, что сложно. У квітні був прийнятий закон, який дозволяє дітям АТО не проходити ЗНО, а відразу здавати іспити в переміщенні з Луганська та Донецька вузи. У кримчан такого права немає. Мы теряем этих детей. Я могу привести некоторые цифры. Если, например, в 2014 году перевелось на территорию Украины почти 20 тысяч студентов, то в 2015 году поступило в вузы Украины всего лишь 293 ребенка, потому что они не смогли пройти те препоны, которые поставила им Украина. В Альменді пропонують максимально спростити процедуру для кримчан. Перший варіант – визнати інформацію з російських документів, щоб не змушувати дітей двічі здавати одні й ті ж контрольні. Інший – вступати до вузів за спеціальну квоту, без здачі ЗНО. Роман Спірідонов, Іслам Пінка, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся о 19:30. Будьте з нами. До побачення.